гаражному приміщенні з Долбунова ремонтували автомобілі. Недільного вечора роботи не було. Четверо чоловіків, аби сховатись від дощу, вирішили попити там горілки. Коли перехилили вже не одну чарку, між двома виникла сутичка. Нібито один не долив іншому. Ображений, довго не думаючи, схопив молоток і вдарив співпляшника кілька разів по голові. Після чого пішов геть. Де поділися двоє інших товаришів, достеменно невідомо. Але тіло вже загиблого здолбунівчанина виявив власник гаража. Викликав міліцію. Загиблому 41 рік, не мав постійного місця роботи, перебивався тимчасовими заробітками. Підозрюваному у злочині 32. Проблеми із законом йому мати вже не вперше. Підозрюваний вже раніше судима особа, який тричі притягувався до кримінальної відповідальності і за крадіжки, за нанесення тілесних пошкоджень, за незаконне зберігання вогнепальної зброї, який ніде не працює, зловживає спиртними, тобто характеризується не досить позитивно. На сьогоднішній день затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу і буде в суді вирішуватись питання щодо подальшого обрання міри запобіжного заходу.